Ця незвична екскурсія починається біля паркового озера у Черкасах. Люди вслухаються у звуки навколо, бачать Прип'ятня на гілці і чують зеленяка. Це весняна шлюбна пісня, зараз він так частіше тільки щебече. Орнітолог відкриває пташиний світ. Навіть звичні для нас горобці бувають трьох видів. І двох із них можна побачити на Черкащині. Щоб відрізнити горобців, треба дивитися на їхню щоку. У польового горобця є чорна пляма, у хатнього немає. Ольга фотографує крижнів, що ліниво спостерігають за відвідувачами парку. За півгодини екскурсії жінка нарахувала вже з десяток видів птахів. Я вже знаю, що тут ми можемо бачити не качок, а крижнів, що великі голуби – це припутні, що білка – це вивірка. І щоразу ти дізнаєшся більше і більше інформації, тим самим відкриваючи нові світи. Найбільше птахів у спеку біля води. Прилетів за ним зеленяк. Порівняйте розміри. І він такий жовто-зелений. Марія прагне не лише почути птахів, а й усіх сфотографувати. Після напруженого робочої неділі то фотоапарат і парк – це дуже відпочиваєш, відволікаєшся від якихось там проблем. Якби, знаєте, спокійний, тихий відпочинок. Протягом двох годин люди дізнаються про особливості і різновиди птахів, які живуть поряд. У світі інтерес до спостереження за птахами зростає. І це ми бачимо на прикладі мешканців міста Черкас. І тому такі екскурсії – це можливість з мого боку поділитися своїми знаннями про птахів і також допомогти людям вчитися розпізнавати птахів. Проєкт «Сила історії» вже рік. Його ініціювали, щоб познайомити гостей міста із історією Черкаського краю. Філологи, архітектори, археологи та науковці розповідали про особливості регіону. Згодом такі екскурсії стали популярними і серед жителів міста. Проводять їх безкоштовно, але пропонують залишити донат для ЗСУ. З весни цієї за 5 місяців у нас пройшло, це 52 екскурсія сьогодні, і ми зібрали 88,5 тисячі. Можливо, це невеликі гроші за таку кількість екскурсій, але цілі проєкту, з одного боку, ти збираєш гроші, але, мабуть, первинне – це дати людям ось цю можливість культурного спілкування, залучення. Через популярність проєкту «Сила історії» продовжать, тож чимало екскурсій попереду. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».